вітаємо, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії начальник відділу охорони здоров'я Микола Стуженко. Вітаю вас, Микола Анатолійовичу. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, смілянам, яка у нас в місті ситуація епідеміологічна? Чи є випадки захворювання на ковід? Це те, що найперше цікавить містян? Так, дійсно, у нас вчора підтверджено було ще один випадок на ковід. Це дитина, 12 років. Вона знаходиться на сьогоднішній день в амбулаторному лікуванні. Стан її задовільний, нічого не тривожить. Вона під наглядом педіатрів. Було, виїжджалась бригада, також бралися аналізи на посів, на тест ПЛР у батьків і та ближчих родичів, це дідусі, бабусі, стосовно тестування та виявлення, чи є в них також захворювання або інфікування на COVID-19. Тобто ситуація на під контролем, як завжди, алгоритм нас дотримується все той же ж. Загальна чисельність у нас на сьогоднішній день офіційно є 6. І також додатково у нас жінка, яка перебуває з Києва, вона також під наглядом сімейних лікарів. Тобто по статистиці 6, а загальним 7. Із них вже 5 вже вилікувані, вони перебувають в задовільному доброму стані, працюють, займаються своїми діями, які вони раніше, роботами працюють. І один жінка у нас поки на амбулаторному лікуванні, і також дитина. Тобто контроль, ми намагаємося максимально реагувати, контролювати ці дії, але ж все ж таки хотілося звернутися до людей, бо пом'якшення карантину йде, і щоб дотримуватися цих меж карантинних заходів, які на сьогоднішній день Кабмін виставляється, масочний режим, це постійно намагатися провітрення приміщення, мити постійно руки, будь-яка прогулка, де б не перебували, мати дезінфікуючі засоби для того, щоб запобігти ураженню ковіда. Так, це надзвичайно важливо. Разом з вами ми також просимо смілян дотримуватись заходів безпеки, щоб уберегти себе і своїх рідних. Скажіть, будь ласка, маємо до вас ще одне запитання з приводу роботи амбулаторії в мікрорайоні радіоприладного заводу, яка знаходиться в приміщенні реабілітаційного центру «Барвінок». Ходять чутки про її закриття. Ви, будь ласка, або підтвердіть, або спростуйте їх. Що можете сказати з цього приводу? Дякую за запитання. Дійсно, піднявся ажіотаж. Ажіотаж піднявся на ґрунті, на тому, якому немає. Там знаходиться в «Барвінку», реабілітаційному центрі, частина амбулаторії номер 6, яка за адресою знаходиться по Кармелюка. У зв'язку з тим, що постійно там функціонувала дана частина амбулаторії, там постійно перебували лікарі і перебувають на сьогоднішній день, але там є деякі проблематичні організаційні питання стосовно подалі можливості переходити їх в відповідності до реформ в інформаційне русло роботи. З чим це пов'язано? Саме це пов'язано з робочими містами, медичними інформаційними системами. Ми в сьогоднішній день працюємо, це доктор Еліс. Ну, це фактично є той кейс лікаря та медичної сестри, де вони вносять всі дані. Ви бачили, у нас є, працює на сьогоднішній день електронний реєстратор. А реєстратор, коли знаходиться, він бачить через цю всю систему, чи як загрузка йде, чи загружен лікар, чи не загружен. Ми вже перейшли на електронні рецепти по доступним лікам. Виписати електронний рецепт без наявності даної цих програм є неможливістю. Зараз вже переходиться, вже етап вже буде переходити на електронні амбулаторні карточки, лікарняні. Тобто все на сьогоднішній день переходить фазу електронної системи. Ми щомісяця формуємо наші потреби і по можливості оснащуємо максимальні амбулаторії і лікарів, які потім проходять навчання, здобувають певні навички стосовно подальшої роботи. В даній частині амбулаторії, яка належить до Кармелюка загальної практики сімейної медицини амбулаторії, працювало у складі загальної чисельності штату додатково там два лікаря, також перебувала там завідувача. Завідувача амбулаторії, яке робоче місце є визначено ще з самого початку існування даних амбулаторій на Богдана. Тобто на Богдана не просто більш масштабна ця амбулаторія, там працює 5 педіатрів і один сімейний лікар дорослий загальної практики сімейної медицини. Дана амбулаторія на Богдана вже оснащена комп'ютеризована комп'ютерами та
фактично має вже всі робочі місця для лікарів по інформаційці доктора Еліса, приєднання до системи глобальної e-health. Стосовно амбулаторії на частини амбулаторії на РПЗ, вона ще не оснащена у зв'язку, по-перше, це відсутністю коштів. Наприклад, ми щороку затверджуємо програму про розвиток та фінансові підтримки комунального і комерційного підприємства і просимо низку певних коштів для того, щоб виділялись на комп'ютеризацію та на інформатизацію. Одна програма інформатизації стоїть 14 тисяч гривень, тобто вона є не дешева. Ну, додатково плюс, якщо беремо комп'ютер, в складі повністю оргтехніки, це орієнтовно 10 тисяч гривень, як практика показує, куди ми закупаємо через систему Прозоро. Тобто ми бачимо, що в районі 24-25 тисяч гривень це є треба забезпечити одного лікаря робочим місцем. В цьому році місцевими депутатами, особливо бюджетною комісією, де Валентина Петрівна була головуючою, нам було з нашої потреби, ми просили хоча б 256 тисяч, щоб нам надали в цьому програмі, нам виділили 62 тисячі 900 гривень. Ну, зрозуміло, цих коштів розподілити їх недостатньо. В 4 рази менше майже. Да. Але ж факт в тому, що та ж комісія при головуванні той же Валентини Петрівни з Борівської, вони ці кошти знову забирають. А потім виконавчий комітет приймає рішення забрати ці кошти, передати на нужди виплату заробітної плати медичним працівникам. Хоча та ж комісія знала, що коли ми подавали потребу при головуванні той же Валентини Петрівни, що медичні працівники забезпечені 3 місяці, і просили тоді збільшити можливість, щоб був запас у зв'язку з перехідним етапом другої ланки на фінансування НСЗСУ, Національної служби охорони здоров'я, за надання медичної послуги, щоб у нас був запас тих на рівні, ми не просили більше, на рівні минулого року. Нам дали в порівнянні минулого року біля 9 мільйонів нам дали менше видатків. Тобто з нас економили, можливо збільшили вони план розвитку міста. І при тому потім ж самі ж удивляються, чому у нас заробітної плати не вистачає. І ці кошти забирають, і виходить так, що в нас навіть відсутні кошти, щоб навіть ми всі могли, ми не можемо стаснити навіть дане приміщення відповідними інформаційними системами та комп'ютеризацією. Але ще друга проблема складова – це кадри. У нас, на жаль, це найважливіша проблема. В зв'язку з, мабуть, деградацією нашого міста кадри сюди не їдуть. Кадри навпаки покидають місто і виїжджають. В даній амбулаторії працюють вже пенсіонер пенсійного віку. І, звісно, на сьогоднішній день вимоги держави вимагають проходження переатестації, проходження навчання. Ну, людям трошки важкувато, і вони вже не мають бажання, не виявляють подалі переатестуватися, тому що, мабуть, вони вже задумуються про майбутнє, чи будуть люди працювати, чи ні. У такому випадку, звісно, якщо в приміщенні немає лікарів, то в майбутньому може бути таке трапиться, що у нас та частина амбулаторії не зможе функціонувати. А це ж, але ще раз нагадую, що це на майбутнє. Це ж ми навіть не планувалися ніхто там закривати. Ми просто перевели на своє робоче місце завідувача даної амбулаторії. У зв'язку з тим, бо на неї покладена низка обов'язків, вона повністю звітується всій звітності через інформаційні системи, де це виключно прямо залежить фінансування даної амбулаторії. Якщо не будуть виконуватися певні вимоги, дана амбулаторія не зможе отримувати кошти. Не зможуть отримувати кошти, лікарі не будуть отримувати заробітну плату. Тоді ми зрозуміємо, ми просто втрачимо цих потенціалів лікарів, які на сьогоднішній день є, і не можемо надавати якісну кваліфіковану допомогу населенню нашого міста. Дійсно, залюбки ми б хотіли, щоб в кожному мікрорайоні було, або навіть в дворі, мабуть, щоб якась амбулаторія була. Але ж є ж теж реалії, це є кадри, в першу чергу, і по-друге чергу, це фінансування. На сьогоднішній день ми бачимо з фінансуванням, у нас криза, у нас 2 місяці вже депутати не можуть знайти спільну мову і зібратися, і вирішити все ж таки питання соціальне, де є кошти, щоб нам виділити. Ми з даного приводу змушені вже навіть звернулися до голови Черкаської обласної державної адміністрації стосовно прохання, щоб він втрутився до ситуації, бо це є ненормальне явище в період пандемії COVID-19, де криза загострюється, де лікарі просто просять, дайте нам ті кошти, які ми заслуговуємо. Це мізерні заробітні плати, це медичні сестри, вони отримують менше 4 тисяч гривень. Ну, яка це зарплата
4 тисячі гривень для медичної сестри. Я навіть не уявляю, як кормити ту ж саму сім'ю, якщо їх діти є дуже маленькі. Доплати, на жаль, наше місто не спроможне давати, бо воно деградоване. І, наприклад, Черкаси, вони постійно, або Київ, ну, великі міста, вони постійно дають доплати. На жаль, у нас таких можливостей немає, бо фінансів у нас немає. Але ж ми ж хоча б кажемо, забезпечити тим мінімальним, які на сьогоднішній день повинні забезпечити держава та органи місцевого самоврядування. Дякую. Не дуже оптимістично, але саме такою є в нашому місті ситуація в галузі охорони здоров'я, епідситуація в місті. Сподіваємося, що все стабілізується і налагодиться. Просимо ще раз дотримуватися усіх смілян заходів безпеки. І якщо ви маєте запитання до очільника галузі охорони здоров'я нашого міста, телефонуйте, залишайте їх в студії, ми обов'язково озвучимо їх в програмі актуальної теми або програмі «Наживо», яка стартує у нас уже з 3 червня. Новий сезон. Дивіться, залишайтеся з нами. До побачення.